власний голос звучав на перших сценах світу. Вона записувала платівки у Нью-Йорку, Мілані та Варшаві. Композитор Джакомо Пучіні називав її своєю рятівницею. Усе це про неї – українку, оперну співачку Соломію Крушельницьку. Тернопільщина, 1872 рік. У родині священника Амвросія Крушельницького на світ з'являється дівчинка. Її називають Соломією. Крушельницька народилася в родині, яка належала до галицької інтелігенції, в родині, яка сповідувала культурні високі стандарти українськості. Це було нормальним і незабороненим на українських територіях, які тоді входили до королівства Галичини та Лодомерії, що в свою чергу було частиною Австро-Угорщини.